Середа. 5 червня. Сьогодні дуже багато подій заплановано. Сьогодні продовжує працювати Верховна Рада. Щоправда, в такому полегшеному варіанті півдня вони працюватимуть. Сьогодні день ратифікації. І, вочевидь, будуть продовжувати розглядати правки до закону про тимчасові спеціальні та тимчасові слідчі комісії. Сьогодні також планується засідання тристоронньої контактної групи в Мінську. Нагадаю, туди повернувся Леонід Кучма, другий президент. Він очолив цю контактну групу. Цікаво, що сьогодні туди ж в Мінськ полетить і керівник Генерального штабу Руслан Хомчак буде брати участь в цьому засіданні. Будуть обговорювати питання припинення вогню на лінії розмежування, а також обмін заручниками. От, власне, з цього почнемо. Олександр Антонюк, політолог, у нас в гостях. Олександр, вітаю. Доброго ранку. Ну що ж, почнемо з того, що, наскільки я пам'ятаю, в Мінську ніколи не був присутній, поправте мене, якщо я помиляюсь, Віктор Муженко, керівник, попередній керівник Генерального штабу. Навіщо Руслан Хомчак, керівник Генерального штабу, який фактично керує військами, який розробляє стратегію для Збройних сил, буде брати участь в Мінську? Я припускаю, що... Перше, це вже демонстрація серйозності, ну, тому що ми зараз говоримо про те, що є люди, які приїжджають, які, ну, давайте так, коли йдуть політики спілкуватися, ну, той же самий, навіть і зі сторони оцих колаборантів, там дуже багато політичних заяв про обстріл і так далі. Тут приїжджає людина, яка безпосередньо приймає участь, точніше, яка керує сьогодні, так, операцію об'єднаних сил. Тобто він знає, де які позиції. Більше цього я припускаю, навіть не припускаю, я знаю, що в нього є розвіддання. От. І він може чітко сказати, друзі, у вас там умовно в відубійці забрали таку точку, а там савушка стоїть насправді, так? От, тому подібне. Тобто це може бути більш предметна і більш вагова така дискусія. І я думаю, що сьогодні, як це не дивно, я зараз скажу, у нас достатньо будуть сильні спікери. От, і давайте в Мінську. Мається на увазі, так. Да, і дивіться, повернення Леоніда Даниловича, це насправді, я зразу сказав, що це дуже погана новина для Росії. Тому що, ви ж бачите, перша реакція Медведчука, чесно кажучи, це на рівні істерики. Тому що тут я хотів бути чуть ли не ексклюзивом і просувати те, що потрібно. Леонід Данилович залишається вірним, принаймні, в частині розуміння, що країна має бути унітарною. Він критикує будь-яку спробу зробити федеративний устрій. Починаючи від автономної республіки, там, точніше, статусу і тому подібне, до, там, навіть якщо десь згадка була за двопалатний парламент ще раніше, коли він був президентом, він достатньо різко на це все реагував. Тому я думаю, що в цьому плані Зеленський може бути спокійним, принаймні, ну, його представник, його радник – це не та людина, яку легко обвести крізь пальці. Більше дивно, що для Зеленського присутність Кучми – це хороший показник, бо я вже так жартую. Якщо Петро Олексійович міг щось не так робити, і Кучма не погоджувався, то Кучма тут на ви, тому подібне. Тут по-батьківськи може дати підзатильник. Ну, це я так жартую, але тим не менше, вага Кучми із та. І Кучма, швидше все, що називається, буде рулити в цьому процесі. Рулити однозначно. Я думаю, що жоден крок чи щось серйозне Зеленський точно робити без консультації з Леонідом Даниловичем не буде. Я навіть сподіваюся наступним чином, що, можливо, коли вже ляже оце все передвиборча кампанія, президенти України всі якось будуть регулярно збиратися. І в даному випадку, хто знає, можливо, це десь можливо стане новою такою культурою передачі і досвіду. І коли кожен президент, кожен, так, ну, крім того, що втік, от, та і президентом його вже тепер назвати не можна, да? Зможуть давати ті свої позитивні якісь досвід і напрацювання, в тому числі і в практичній частині, які вони принесли в Україну. Тому що в Кучму безпосередньо є позитив. Ну, це факт. В Ющенка свої є плюси, якщо ми говоримо хоча б в частині розуміння, відновлення гуманітарної, взагалі української такої ідентифікації. Тут якраз би Ющенко би міг би багато чого, ну, надати для Зеленського. А, ну, Петра Олексійовича, знову ж таки, комунікація з Заходом. Вчора ми бачили Зеленського. Ну, і я так думаю, що да, вчорашній навіть виступ Зеленському треба дійсно підтягнути англійську мову, як мінімум. Ну, але це таке, думаю, що... Ну, і англійською, і українською потрібно підтягувати. Саш, от щодо, до речі, вчорашнього візиту в Брюссель, вчора на спільній прес-конференції з керівником НАТО Єнсом Столтербангом Володимир Зеленський заявив, що він готовий до перемовин з Росією і він готовий до виконання Мінських угод. Повертаємося до сьогоднішнього засідання тристоронньої контактної групи. От
Кучма може займати жорстку позицію, от, припустимо, яку, вочевидь, він займав, і очолюючи попередню тристоронню контактну групу, але це означає, що Мінськ не сунеться з мертвої точки. Росія піде на поступки тільки тоді, коли Україна, в свою чергу, піде на якісь поступки. Давайте, а президент зараз, в його завдання показати, що Мінськ розблокований і хоч якісь кроки. Давайте, давайте зрозуміємо наступним чином, чому Мінськ заблокований і... Я скажу більше цього, судячи, я вчора так от намагався послухати їхні медійні майданчики. Росія займає, повертається до військової риторики. В ефірах вже на ток-шоу з'являється Жириновський. Ну, тобто є певні показники, які дозволяють мені говорити, що, скоріш за все, ми будемо мати, напевно, і до неї треба бути готові, загострену ескалацію з боку Російської Федерації. І не слід забувати, що Росія запустила механізм паспортизації на окупованих територіях. Що це означає? Саш, уточнюю, що таке загострення? Тому що у нас сьогодні двоє вбитих, троє поранених. А, і загострення, що вони можуть, так як ситуація з Кримом, просто тепер вже їхати захищати граждан Російської Федерації. Тобто, прямий наступ? Широкомасштабний? Можливо, і такий варіант. Ну, я його не відкидаю, тому що коли ви чуєте від Жириновського фразу «тільки суньтесь» чи ще щось так далі, і тут вже пойдуть російські солдати, от, тому що це були ополченці, то я розумію, що ми ж знаємо з вами, що Жириновський говорить те, що не скаже Путін. Тобто, да, це ж такий зливний бачок, ще один крім Скабєєва, у нас є оцей, там, точніше в них Жириновський. Тому от коли ти чуєш отаку риторику, плюс ти паралельно процес бачиш, що ідея паспортизація населення, громадян України. Тобто ми, навіть утримавши повернення цієї території, ми розуміємо, що в нас кількість колаборантів там буде, якщо не 90%, ну, практично 90% населення може бути. Тобто, поки ви його зможете там перевірити тощо і провести таку інвентаризацію, пройдуть роки. А тут почнуть давити, що ми їх обмежуємо в правах виборчих, що там ми повинні повернути їм там пенсію, що там повинні вкласти в розвиток інфраструктури. І купа проблем, які, по суті, Україну зараз почнуть закопувати, ну, насправді, і в боргові моменти, і в фінансову кризу, в економічну, і в соціальну. Чому? Тому що ми розуміємо, територія зруйнована, принаймні там, де лінія зіткнення, а заводи розграбовані, і не факт, що їх вже є можливість відновити. І тепер є купа населення, беремо той же самий шахтерський край. Да? Що з тими шахтарями робити? Ми ж з вами знаємо, в якому стані будуть ті шахти. Так? Ми маємо навіть історію з Львівською шахтою Лісова. Так? Там є шахта Засядько, не забувайте. Тобто ми розуміємо, що ця вже галузь починає відходити назад. Тобто прийняти реформи, а ви не зможете. Цей же ж народ треба годувати. Хто його буде годувати при розгромній всій інфраструктурі? І тепер ми, от я наклав отакі от, да, серію, тобто розуміння, що це повернення цих територій, це не просто... В такому вигляді це троянський кінь, насправді. Багато хто я вам скажу, і потрібні запобіжники ставити. І це не тільки вже. Але відмовитись ми від них не можемо. Наступний момент. Ми розуміємо, кінцева мета Російської Федерації – це федералізація України. При всіх обставинах вони будуть намагатись це провести. Ще раз нагадую, є декілька способів. Нав'язати нам особливий статус. Під виглядом, ну, а особливість, тобто статус, ми ж з вами розуміємо. Тобто це люди, які будуть мати подвійне громадянство. Це в будь-якому випадку вже федеративний устрій. Особливо, тобто в них є сформовані органи місцевого управління, та й не місцево, тобто в них є своя Верховна Рада, точніше просто Рада в ЛНР і в ДНР, як вони це називають. Ну, вони їх, тобто це парламент. По факту, як ми хочемо чи не хочемо. Тобто відмовляться вони від цього, тобто я думаю, що нам будуть нав'язувати оцю опцію. Федералізація України – це означає, як тільки ми на цю історію погодимось, у нас буквально там, ну, через півроку, рік стартане Закарпаття. У нас почнуться розхитувати ситуацію. Скажуть, їм можна, а нам ні, давайте і от таким чином ми підемо. Статус. І в результаті потім будуть виходити, ну, от я подивився, от з чим я не згідний, була заява, наприклад, в окремих партіях, зокрема, от зараз «Сила і честь», так? Тобто зараз починаю з ними дискутувати. По формі ніби все правильно, по змісту, от коли зараз пропонується знову ж таки двопалатний парламент, от тут я абсолютно не погоджуюсь з моментом. Двопалатний парламент, я хочу просто от всім, хто його просуває, цю ідею, бо Андрій Володимирович Парубій теж свій час, ну, от і на «Свободі слова» говорив, що, можливо, ми до того колись дійдемо. Двопалатний парламент, це в апріорі, це, знову ж таки, повертаємося, що це є федеративний устрій. Тому що, ну, скільки я от зараз не літературую,
температури не дивився, скільки я не дивився з в бік, ну, там, політології тому подібне, я не можу згадати жодну унітарну країну, де існує платний парламент. Ну, жодної, так? Тому що Сполучені Штати, там, Великобританія, тому подібне, все-таки це країна, тобто, ну, Великобританія це об'єднане королівство. Там є парламент окремий Шотландії тощо. Тобто, ну, можливо, ми будемо вимушені вийти на ту історію, враховуючи ті всі моменти. Я не відкидаю навіть такого варіанту, що нас будуть продавлювати, в тому числі і Сполучені Штати Америки, що це єдиний шлях досягнути на цій території якогось певного миру. Ну, окей, якщо ми йдемо на такий варіант, значить ми повинні тоді зрозуміти, що буде з курсом НАТО. Якщо у нас, от перед тим, як ми проведемо такі реформи в Україні, буде все-таки база НАТО, якщо ми вже будемо повноцінним членом ЄС, можливо, це стане предметом якоїсь таких, скажімо, поступу. Хоча, знову ж таки, повертати на територію України людей, які, по суті, є колаборантами, я вважаю, ну, це в будь-якому випадку це закінчиться погано. Тому що давайте подивимося, що відбувається в інших країнах. Подивимося історію з Грецією, да? Чи там сепаратизм, він присутній буде всюди, і сепаратизм – це буде нова хвиля удару по Європейському Союзі. Тому що історія з Великобританією, точніше з Брекситом, має, по суті, навчити весь світ, наскільки суспільством легко маніпулювати, і наскільки можна от такими маніпуляціями сьогодні, без застосування зброї, розвалювати будь-яке саме міцне утворення, чи державне, чи наддержавне. Саш, і на жаль, напевно, в команді Зеленського чи не розуміють це, або дуже добре розуміють, тому що це їх варіант народовладдя, який вони заявляли і до президентських виборів, і просувають цю ідею зараз. Це, по суті, варіант Брексіту у Великій Британії. Розуміє, і там можна, Оль, розуміє, дивіться, не треба Зеленського робити, що це недосвідчені. Давайте так, 95-й квартал давно на ринку, він прекрасно знає, як володіти емоціями людьми. Більше цього я вже десь говорив, ну, не в ефірах, але так скажу, з моїми спостереженнями, починаючи ще з 2006 року, у 95-го кварталу є достатньо потужна аналітична якась група. Тобто вони роблять це свідомо? Вони роблять, я поясню чому, тому що іноді, коли дивишся порівнюючи їхні жарти і дивишся наперед, вплоть до того, що вони вміли моделювати ситуацію насправді. Воно багато співпадінь, але навіть та ж сама лісова, ну не просто так, воно, я не говорю про конспірологію, да? Але от, тобто є аналітична група, яка чітко може розкласти, от, ну, розумієте, до дрібниць, до молекул. Тому, очевидно, ну, тому розуміння якби є. Давайте навіть повернемося. Дмитро Разумков, який зараз буде, по суті, головою партії, майбутнім, я так розумію, керівником фракції, що не менше. Так? Ну, давайте так, людина освічена, вона має відповідну школу, знання і тому відповідно. Тому не розуміти, вона точно це, ну, не, якщо розумію я, тобто ми ровесники, і він прекрасно розуміє всі наслідки. Давайте в цій історії поставимо три крапки, будемо дивитися, власне, як буде розвиватися їхнє народовладдя. Ну, перше, що на цю ідею відреагував, це Геннадій Кернес, який сказав, що я готовий брати владу в свої руки і відновлювати пам'ятник Георгію Жукову. Про парламент. Конституційний суд нарешті визначився з формою розгляду президентського указу. Це буде усний розгляд і невідкладний. Невідкладний, я правильно розумію, це до місяця вони повинні розглянути цей указ і винести рішення. Це плюс-мінус початок липня. Зараз уже набирає обертів виборча кампанія. Уже мажоритарники реєструються в Центральній виборчій комісії. Якщо КС на початку липня винесе рішення, що указ неконституційний, можна зупинити маховик виборів? Дивіться, є два моменти, чому вибори можуть бути зупинені. Указ неконституційний, так, це може бути, ну, мені складно сказати, чи в компетенції Конституційного суду зупиняти указ. Він визнає конституційний чи неконституційний, а далі мають бути інші правові наслідки. Якщо б в нас був би закон про імпічмент, очевидно, це би було б нормою, тобто, що президент йде в відставку. Тут, скоріше, може бути інша історія. Вибори, все, указ вже в дії, але виконати який буде неможливо. Тому що, з одної сторони, буде неконституційність, і це питання до ЦВК, а в нас же ж, ми ж розуміємо, не можна виконувати те, що є понад законом. І, з іншої сторони, ЦВК в будь-якому випадку має проблеми, тому що у них вони не можуть провести тендерні закупівлі. Питання навіть не в грошах. Тобто, і ми розуміємо, якщо рішення суду буде
от таким, ну, який ми з вами зараз озвучили, що указ такий незаконний чи неконституційний. Швидше всього, ЦВК потім, 21 липня, вийде з моментом, що вибори вважати такими, як не відбулися, згідно і далі вже по формі. Тобто, але основний акцент буде технічними там моментами. І тут дуже буде нюансів багато. Тут, опять же, Зеленський попадає на розтяжку. Тут два варіанти. Або йому відміняти цей указ. Ну, відкликати, так, і це буде інша, знову ж таки, історія. І тому, бо зараз не розглядаємо. Ну, я, здається, і у вас говорив, що якщо буде такий указ, побіжать на виборах у всі. Оскаржувати це буде паралельний момент, да? Тобто, але на вибори будуть бігти всі. Ну, по суті, є логічним. А бігти всі, це означає, ми всі легітимізували цей процес. Бо якщо б політики... Всі вже побігли, ми бачимо цей процес. Да. З'їзди відбуваються, праймеріс відбуваються. До речі, от... Дивіться, про... але ще жоден з'їзд не відбувся, коли поки що з'їзди такі, як я їх називаю, консультативними, тому що з'їзд вже такий офіційний, це коли представник Центральної виборчої комісії, коли формується список, ще жодна політична сила не озвучила свій список. Жодну. Навіть, ну, тобто, поки що давайте вважати, що всі ті з'їзди, які відбуваються, вони мають форму, скажімо так, піар. Ну, тобто, тому що ми розуміємо, солідарність вони зазначили там ЄС, а Народний фронт, тобто, очевидно, буде давати з'їзд, що вони ще раз декларують, що вони йдуть як мажоритарники. Хоча, якщо це буде осінь, можливо, ця історія буде мати іншу історію. Ну, а потім зараз ми подивимося, який буде з'їзд в «Слуги народу». Ну, у них теж, насправді, не все так добре, так? Тому що питання кадрової політики. Тобто, і ми розуміємо, що ми маємо справу з проєктом, який потім... Багато політологи кажуть, що, насправді, кадри для них не важливі. Кажуть, ну, і дивіться, зелену собаку туди засунь, це все і проголосують. Це все відносно, розумієте? Тому що вони створили певні передумови, і зрозуміло, велика кількість людей буде через інтернет реєструватися, тобто вони вже зареєструвались, тобто йде якийсь свій там відбір. Але ми ж чітко з вами говоримо, що це не є форма партії, це є форма шоу, це є форма проєкту. Все ж таки це проєкт. От, і, але з цим проблема є у всіх політичних сил, тому що ми ж бачимо, який зараз хаос відбувається тих всіми об'єднаннями, удар Саакашвілі, ну, при всій повазі до одних Саш, і других зобак. Не випереджайте мене, тому що я якраз хотіла надати слово Віталію Кличку, який запропонував Михайлу Саакашвілі очолити свою партію. Давайте послухаємо. Удар іде на дострокові парламентські вибори. Я залишаюсь лідером партії «Удар». А Михайлу Саакашвілі пропоную стати головою партії. Переконаний, такий наш союз зможе подвоїти зусилля заради перетворень в країні. І разом ми маємо план змін. Ми маємо людей, які здатні їх втілити. Таке враження, що якийсь сюрик, якщо чесно. Тому що удар партнером, принаймні, був солідарності. Президент України забрав громадянство у Саакашвілі через те, що там, скажімо так, незаконне було подання на це громадянство. Ну, а тепер удар пропонує Михайлу Саакашвілі очолити. Це як пояснити взагалі? Знаєте, от, ні, ну як в тому анекдоті, коли, знаєте, два політологи зустрічають, кажуть, ти розумієш, що відбувається. Ну, зараз поясню. Та ні, пояснити я теж можу. Ти розумієш, що відбувається. Ви хорошу штуку сказали, от реально це сюр. З точки зору здорового глузду, я навіть не хочу нічого пояснювати. Я тобто, зараз дам такі певні реперні оцінки, які є для мене важливими. Тому що, і, розумієте, от є поняття курсу, є поняття спільної відповідальності. І коли удар був членом команди блоку Петра Порошенка, причому і на місцях, і в парламенті, та навіть на рівні адміністрації президента. Я знаю, що і в Ковальчука, наприклад, там, і в інших там, ну, з інших середовищ були непрості стосунки на рівні навіть ворожнечі в одному адміністрації президента. І тут, очевидно, сам Петро Олексійович би мав би надавати по вухах одним і другим. Можливо, тоді б була б інша історія. Все. Ну, тут бачите, і тепер оця вся колективна безвідповідальність, вона просто тільки усугубляється. Насправді. Так? Тому що Саакашвілі це теж був партнером Петра Олексійовича. Тепер оце всі розбилися як таракани і починають от намагатись відхопити свій кусочок шматка. Тому що, виходячи з того, що я подивився, при всій повазі до Кличка, насправді, так, ми розуміємо, йому нічого нема, що запропонувати. Зараз кожен хоче на хайпі вискочити, і хоча б тут не йде мова про те, що ми хочемо щось зробити для країни. Тут йде мова, що ми хочемо себе зафіксувати хоча б ще на якийсь період на от тій території, на території влади або опозиції, але тим не менше на політичному олімпі.
Олімпі. І з одної сторони, Оля, я завершу думку, можливо, я десь і радий сьогодні, що йдуть такі процеси, тому що оце, знаєте, можливо, і це добре, що зараз всі оті от категорії йдуть в один розстрільний список, тому що, по суті, це їхні такі останні акорди, навіть якщо вони і проскочать ще по інерції. Але я прекрасно розумію, що сьогодні, в чому є дійсно реально небезпека в цілій країні, тому що, от дивіться, іде сила і честь, да? Консервативна політична сила, і, очевидно, по риториці вона абсолютно є правильна, і вона набере свої бали і тому подібне. Я боюсь, щоб от навколо того, цього проєкту не зайшли ще окремі люди під маскою патріотів, які в кінцевому результаті будуть представниками там, чи Медведчука, чи ще щось. Бо ризики то насправді є. І якщо от таке, не дай Бог, щось станеться, чи зможе таке, як Кличко, дати опір? Думаю, що ні. Тому що от тут суспільство сьогодні повинно розуміти, кого вони обирають. Вони мають обирати з певною вимогою і певним критичним вже мисленням, попри те, що при своїй симпатії, а, представників влади, б, представників опозиції. І тільки влада буде адекватною і сильною тоді, коли буде не менш адекватною і сильною опозиція. Те, що ми сьогодні бачимо на меню, це насправді дуже неадекватна і дуже безвідповідальна і дуже слаба позиція. Це моя така принципова оцінка. Таке враження, що глас волаючого в пустелі, тому що... Ну, я намагаюсь, тому що, розумієте, ну, нам з вами вибори в тій країні сьогодні жити, і не дай Бог не нам... Власне, да, і, не дай Бог нам потім доведеться знов збиратися осінню на Майдан, і відповідно, а десь і можливо буде і стріляти, тому що ми розуміємо, зброя на руках, вона існує, а люди тепер вже терпять. Якщо доведеться точка до кипіння, коли людям знов доведеться йти от на Майдан, то ми розуміємо, що це буде вже не мирний протест. Це, розумієте, виносити будуть весь урядовий квартал. І для цього вони повинні це розуміти, і Кличко, і Саакашвілі, що виносити їх будуть разом з злочинною в лапках владою. Тобто не будуть вже розбиратися. До речі, Саш, про Кличка. От враховуючи, що Михайло Саакашвілі в силу певних своїх рухів став достатньо токсичною для певної категорії українців людиною, враховуючи його навіть, скажімо так, по соціології, відсоток для його партії, невже Кличко не розуміє, що це, по суті, йому в мінус? Якщо він хоче заскочити в останній потяг чи останній вагон потяга в парламент, він Саакашвілі може цього не зробити? Мені складно сказати, чим керується Кличко, тому що в мене є поняття здорового глузду. Коли ти дивишся на ті речі, в тебе, ну, тебе просто розуміння, там здоровий глузд відсутній як такий. Ну, от як Бог хоче щось зробити, кажуть, так, от відбирає, якусь, розум. Відбирає розум. І в мене от таке відчуття, що от цей процес і пішли. Ну, тому що, ну, друзі, ви мали повноту влади таку, що у вас би мало бути, я не знаю, ну, по-перше, ну, от це навіть я не знаю, от як пояснити. Сьогодні ти був в одній команді, і завтра, ну окей, ти завтра йдеш топити проти Порошенка, з яким ти був в коаліції, і яку партію ти очолював. Ну, ще раз говорю, ну я не знаю, на кого це розраховано, на яку емоційну інфантильну аудиторію. Ну, твоя аудиторія була не інфантильна насправді. І от тепер на секундочку, безвідповідальність по відношенню до своїх депутатів, причому до тих, хто сьогодні є у тій ж самій Львівській міській раді, до Петра Адамика, наприклад, да? Або до Оксани Юринець, яка буде йти депутатом-мажоритарником, а вона є від удару. Хай вона там від солідарності тому подібне. Ти підставив велику кількість людей, які сьогодні, от вона, наприклад, тут ще раз говорю, вона займається НАТО питанням, вона їздить, хоча їм взагалі рівень не мажоритарка, а список, і це теж об'єктивний момент. Ну, це моя оцінка, так? І тим не менше, от твоя дія, по суті, сьогодні поставила під удар і її репутацію, і великої купи людей. Я, ну, як там в Київраді будуть реагувати? До речі, подивимося, як реагують на цю заяву Віталія Кличка, його однопартійці. Йдемо далі. От останнє питання перед тим, як перейти на засідання Верховної Ради. Європейська солідарність. Вона оголосила праймеріс. Праймеріс, наскільки я розумію, вже закінчився. На вашу думку, до того, власне, як розпочався праймеріс, кілька, скажімо так, токсичних людей заявили про вихід з партії і міграцію з керівництва, і міграцію в бік, можливо, інших політсил. На вашу думку, це от очищення, це от праймеріс, вона допоможе партії набрати бали, підрости на виборах і повернути довіру? Дивіться, є два моменти, які є позитив і є негатив. Я об'єктивно намагаюся оцінити ситуацію. І
Питання токсичних людей зараз взагалі виставлю, винесемо за дужки, тому що це питання їхнє. І, в принципі, якщо хочуть сьогодні з їх збити, то, наприклад, я знаю, що в одного із кандидатів буде проблема з тим, що йому виставлять технічно іншого кандидата, не менш токсично і не менш громогласно. Тому, скоріш за все, вибере когось третього. А тепер по європейській солідарності. Перший момент. Очевидно, це теж проект, на жаль, поки що. Так? І для того, щоб повернути довіру, треба все-таки формувати політичну партію. Тому оці праймериз, ми розуміємо, це фішка технологічна. Тобто там і Самопоміч намагається. Практично всі хочуть побавитись в праймериз. Насправді, виборець в своїй масі, він до цього ще мало що орієнтується в тій всій історії. Для нього це поки що ні про що. Він побачить якісь певно своїх знайомих, проголосує. А ми знаємо, наприклад, от я, з того, що був праймериз один день, сайт не витримав, влягав. Значить, вже є певні незручності і, очевидно, буде, скоріш за все, недовіра до самого вибору. Тому відповідальність за цей список все рівно несе європейська солідарність. Я би все-таки казав би не в праймеріс проводити, це моє такий погляд, а прийти і сказати, от, шановні, з вашої Львівської області буде там 5 людей. Тобто продемонструвати першу двадцятку, от бачите, можливо, я йду знову ж таки на раціональність, або, можливо, там трошки на крок вище. Тобто чому 20 або 27 людей? Перших 27 людей. Чому? Тому що є 27 комітетів, їх би мало бути 20. І сказати, ця людина в мене буде або від нашої партії, в комітет нацбезпеки ми виставляємо таку людину. У вас є проблеми або зауваження по її компетентності? Ми будемо в опозиції. Ця людина буде в комітеті свободи слова. Ця в правовій політиці. Да. Це мають бути медійні люди, фахові, компетентні. Якщо б європейська солідарність ішла б по такому кроці, можливо, вони би зараз би не займалися тим популізмом, який сьогодні є в тренді, і запропонували популізму не менш якісне, не менш емоційне рішення, і, скажімо, яке би було б принаймні зрозуміло виборцям. Тому що ми б з вами обговорювали не тільки європейську солідарність, як бренд, а ми б почали обговорювати, що таке парламент, які в нього є можливості, і кого веде ця політична сила. Тому що перша двадцятка, друга двадцятка, яка дублює, а вдруг ми станемо там владою і так далі. І тоді легше було б опонувати своїм конкурентам, тоді би задавали слузі народу. Хлопці, а ви кого ведете в ті комітети? Давайте поспілкуємося. Те, що ви заведете 150 людей, це ми вже розуміємо. Тобто ви можете завести купу фріків і тому подібне, але давайте хоча б поспілкуємося на рівні першої двадцятки. От тут вже ви починаєте вибудовувати зовсім іншу комунікацію. От її це і немає. Це рівень сенсів, а не рівень гасел, про які ми з вами говорили ще і до президентських виборів. Але, на жаль, бачите, і президентські вибори, напевно, і зараз показують, що у нас вибори активно ведеться на емоції, ще на картинки, спілкування. Праймериз – це те саме спілкування з людьми, а їм таке подобається. Що ж, подивимося, чим ця історія завершиться. Ще своє слово не сказав Конституційний суд. Ми ще побачимо, коли будуть парламентські вибори. Саш, дуже вам дякую. Олександр Антонюк, політолог, був гостем цієї частини інформаційного дня.